Є багатство, що дзвенить монетами, і є те, що тихо сиплеться, мов пісок крізь пальці. Історію Симона знали всі у місті, та мало хто розумів її до самого кінця. Симон помирав у самотності. Його розкішні апартаменти з панорамними вікнами, що виходили на вируюче життям місто, були безмовні, мов склеп. Повітря було насичене запахом дорогих парфумів і ліків, але ніщо не могло заглушити запаху самотності. Його пальці, які колись міцно стискали контракти і кермо дорогих автомобілів, тепер безпорадно ковзали по шовковій ковдрі. Він лежав і вдивлявся в стелю, а перед його внутрішнім зором пролітало все життя. Невпинна, стрімка гонитва за примарою, ім'я якій – успіх. І тепер на фінішній прямій він із жахом усвідомлював, що біг у порожнечу, промінявши алмази миттєвостей на порох золота. Симон народився в бідній родині, і смак черствого хліба та приниження назавжди залишилися у його пам'яті. Він покляв собі, що його діти ніколи не знатимуть нужди. Його девізом стало «Час – це гроші», і він дотримувався його з фанатичною відданістю. Бізнес він побудував з нуля, працюючи по 20 годин на добу. Його дружина, Анна, лагідна жінка з ясними очима, чекала його з вечерею до півночі, але частіше він так і не приходив. Народження доньки Лізи він сприйняв як ще один стимул працювати наполегливіше, адже тепер у нього була сім'я, яку потрібно забезпечити по вищому розряду. Він заміняв свою присутність дорогими подарунками. Лізі купував найкращих ляльок, Анні розкішні прикраси. На запитання доньки «Тату, а ти прийдеш на мій ранок?» він відповідав, цілуючи її в тім'я: «Золотко моє, у тата важлива угода, але я куплю тобі найкрасивішу ляльку у світі». І він купував. А Ліза дивилася на ляльку з порожніми скляними очима і тихо плакала. Вона хотіла не ляльку, а батька. Роки летіли, мов ураган. Бізнес Симона зростав як на дріжджах. Він мав офіси у 3 містах, автопарк, віллу біля моря. Його ім'я друкували в журналі Forbes, але його дім дедалі більше нагадував музей. Анна, стомлена вічною самотою, занурилася в книги і тиху печаль. Ліза виросла і, щойно закінчивши університет, вийшла заміж за простого вчителя і виїхала в інше місто. Вона сказала батькові: «Я хочу ростити дітей у домі, де пахне пирогами, а не самотністю». Симон тоді лише роздратовано махнув рукою. «Вона не розуміє, заради чого я все це будував». Він не помітив, як посивіла Анна, не помітив, як з'явилася в неї сутулість і сумна усмішка. Він був зайнятий новим багатомільйонним проектом. І коли Анни не стало, її забрав рак, що розвинувся на тлі постійної туги, Симона вразило не стільки горе, скільки відчуття страшної справедливості. Адже він забезпечив їй найкращих лікарів, адже купив їй усе. Та лікарі не змогли виписати ліків від самотності, а гроші не могли купити втрачених років. Його світ дав тріщину. Він намагався налагодити стосунки з Лізою, та було пізно. В неї вже було своє життя, свій чоловік, 2 дітей, яких Симон бачив лише на світлинах. Їхні розмови телефоном були короткими і натягнутими. Він пропонував гроші на освіту онуків, на нову машину, та Ліза вічливо відмовлялася. «Дякую, тату, ми впораємося. Головне, у нас є одне одного». Самотність стала його єдиною супутницею. Він продав бізнес, вирішивши нарешті пожити для себе. Але що це означало? Подорожі. Він об'їздив півсвіту,
та бачив лише стіни готелів і зали аеропортів. Розкішні машини, вони припадали пилом в гаражі. Люди навколо – то були лише ті, хто сподівався урвати шматок його статків. Друзів у його не було, він ніколи не витрачав на них часу. І ось він лежав, старий і хворий, у своєму золотому палаці, і його терзала одна єдина думка. Він прожив усе життя, збираючи скарби на землі, де міль і іржа точать, і де злодії підкопують і крадуть. Він накопичував те, що не можна було забрати з собою, а єдине справжнє багатство – любов дружини, сміх доньки, обійми онуків, теплі вечори за спільним столом – він проміняв на суєту. Він згадав, як одного разу, багато років тому, Ліза, тоді ще маленька, принесла йому стару банку, доверху наповнену морським піском. «Це тобі, тату, це найцінніше, що в мене є. Це пісок з нашої відпустки, коли ти був з нами цілий тиждень». Тоді він лише посміхнувся над цією дурною банкою і поставив її десь на дальню полицю. Тепер він віддав би усі свої мільйони, аби відшукати ту банку і знову відчути тепло того сонця і ту мить, коли він був по-справжньому багатим. Його погляд впав на масивну, щедро оздоблену Біблію, що припадала пилом на полиці, подарунок Анни на весілля. Він ніколи її не відкривав. Ледь дотягнувшись, він взяв її. Книга сама розкрилася на сторінці, яку Анна колись заклала засушеною фіалкою. Його очі, затуманені сльозами, прочитали рядки. «Яка користь людині, коли вона здобуде весь світ, а душу свою занапастить? Або що дасть людина взамін за душу свою?» Цієї ж ночі його серце зупинилося. Покіївка знайшла його вранці. На обличчі старого застиг вираз не болю, а безмежного, гіркого жалю. Біля ліжка лежала розкрита Біблія. Коли адвокати зачитали заповіт, всі були здивовані. Усе своє колосальне багатство Симон заповів благодійним фондам і дитячим будинкам. Єдине, що він залишив доньці, це сама та банка з піском, знайдена в коморі. До неї була прикріплена записка, написана тремтячою рукою. «Пробач мене, доньку, ти намагалася дати мені найдорожче, а я був сліпий. Справжнє багатство – не те, що на землі, а те, що на небі. І це багатство – любов, яку ми даруємо і приймаємо. Я збирав пісок, думаючи, що то золото, а золото твого серця прийняв за пісок. Бережи свою родину – це єдине, що має значення». Мораль. Не повторюйте помилок Симона. Життя вимірюється не кількістю нулів на банківському рахунку, а теплотою спогадів, які ми залишаємо в серцях рідних. У гонитві за земними благами не розміняйте на дрібниці свій справжній скарб. Час із сім'єю, любов, підтримку, прості радості спілкування. Бо сказано: «Накопичуйте собі скарби на небі, де ні міль, ні іржа не ніщать, і де злодії не підкопують і не крадуть. Адже де скарб ваш, там буде і серце ваше». Ваш час і ваша любов – це єдина валюта, що має цінність у вічності. Не чекайте, доки пісок часу остаточно висиплеться крізь пальці, аби зрозуміти це.